Вітаю, дорогі друзі! У нас цвіте тамарікс. Тамарікс зацвів. Тамарікс – це невелике деревце або розлогий кущ, висотою десь до 2 метрів. Він є невибагливим, живучим, дуже любить світло. Тому краще висаджувати тамарікс на сонячній ділянці. Тамарікс, його ще називають бісерник, жидовильник, дженгил, боже дерево, гребенщік або астраханський бузок. Тамарікс добре розводиться черенками. У мене є ролик, як розмножити тамарікс черенками. Ну що, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап Печеніги. Тамарікс або бісерник. Дуже красиве деревце.